Травень був насичений подіями на будь-який смак. Це масштабні фестивалі, нові тарифи, затоплені домівки, недобросовісні підрядники і не тільки. Та про все по черзі у традиційному підсумку від команди ЄЮА. З 1 травня для кожного регіону України почав діяти окремий тариф на постачання газу. Ціна газу відрізняється через запровадження тарифу на його транспортування. Окрім того, тариф, так би мовити, плаваючий і змінюватиметься кожного місяця в залежності від відпускної ціни на газ для НАК «Нафтогаз України» на міжнародному ринку. Тож для мешканців Хмельницької області, крім Шепетівки та Шепетівського району, у травні тариф складав 8 гривень 27 копійок за 1 кубометр газу, а вже з 1 червня ціна газу буде 8 гривень 65 копійок. Для жителів Шепетівки та Шепетівського району вартість газу становитиме 8 гривень 48 копійок у червні. Палац спорту, який зводять в обласному центрі, отримав державне фінансування. Міжвідомча комісія Кабінету міністрів України надала Хмельницькому додаткові 27 мільйонів гривень на цей рік. Тож будуватимуть коштом державного бюджету та частково міського, з якого на цей рік вже виділили 20 мільйонів гривень. Загальна вартість спорудження палацу спорту складає 280 мільйонів гривень. Планують його здати в 2021 році. Запам'ятається травень черговим замінуванням. Цього разу евакуйовували людей та шукали вибухівку у Хмельницькому національному університеті. На щастя, жодних вибухонебезпечних предметів не знайшли. А от гострим і найемоційнішим питанням місяця став проблемний автошлях на Летичів, який будувала китайська компанія Shenzhen Communication Construction Group. Через невиконання обов'язків Світовий банк розірвав договір з компанією. Натомість голова Хмельницької обласної державної адміністрації Вадим Лозовий веде переговори з китайцями, аби ті завершили заплановані до червня роботи. Якщо вам смішно, йдіть звідси геть. Вам тут жарт чи що? Для того, щоб врятувати дорогу, потрібно змусити підрядників покласти другий шар асфальту або шукати іншого підрядника. В останньому випадку витрачений час коштуватиме додаткових мільйонів. Тож питання поки залишається невирішеним. Тим часом Хмельниччина виходить з періоду сезонного підйому захворюваності на кір. Медики кажуть, що хвіст захворюваності зачепить і початок наступного року. Воно так просто не вщухає, однак пікові цифри вже позаду. Також на Хмельниччині триває і другий етап спецоперації з протидії захворюваності на кір. Мобільні бригади здійснюють вакцинацію нещеплених діток в закладах освіти. У травні в Хмельницькому відгриміло аж два масштабні фестивалі. Першим стартував фестиваль оркестрових шоу-програм «Арт-мажор-шоу». Його у місті проводили вперше. Протягом 3 днів на майданчику перед кінотеатром Шевченка, де був облаштований амфітеатр, тривали показові виступи і батли духових оркестрів з різних міст України. Також свої номери демонстрували і колективи мажореток. А ввечері відбувалось театральне шоу «Місто не спить». Вартість організації фестивалю Хмельницькому коштувала близько мільйона гривень. Витрати лягли на міський бюджет та Український культурний фонд, з якого вперше залучили кошти для проведення заходів у місті. В останні травневі вихідні, попри дощову погоду, відбувся 3-й Rock and Boog. Рокерський фестиваль традиційно пройшов в парку Молодіжному. На ньому виступили 37 виконавців. Хедлайнерами були цьогоріч гурти «Скай», «Оторваль» та «Танок на Майдані Конго». Крім того, цього року на фестивалі всіх охочих одружували, а на згадку залишили логотип фестивалю, який протягом 3 днів випилювали бензопилами. На цей фестиваль з міського бюджету витратили 1 мільйон 490 тисяч гривень. Фестивалю зливи не завадили, а от у районах області лиха наробили. Від повеней постраждало 9 районів Хмельниччини, а у Чимировецькому районі довелось навіть евакуйовувати людей. 250 осіб опинились у пасті на березі річки Смотрич. Актуальні новини Хмельниччини ви завжди знайдете на сайті ЄЮА. Щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах і до зустрічі!